Петрове пізнання Христа. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю 25-го звичайного тижня. Рік другий. І сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, інші – за Ілью, а ще інші – за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петрош у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Вже перше речення провокує нас до роздумів. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були його учні. Як це Ісус молився на самоті і водночас був з учнями, або учні з ним? Про що тут йдеться? Може, наш Господь був так зосереджений, що навіть з учнями молився так, наче на самоті? А може, переживав своєрідну самотність і її представляв у молитві? Так чи інакше, речення це впроваджує в глибину переживань учителя з Назарета. Цікаво, що пізнання учнями Петром Ісуса як Месії слідує одразу після його молитви, так наче це пізнання занурене в цю молитву. «Залежить Господу, щоб я знав Його глибоко, знав Його справжню місію, Його особу». Він очікує від учнів інакшого пізнання, ніж від решти люду. Петро сказав, ким є Ісус насправді – помазаником Божим. Саме в Петрі, церкві, усі ми маємо доступ до повноти правди, до пізнання Христа Спасителя. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.